Росії знову заявляють про відбиття атаки дронів. Цього разу у Брянській, Орловській та Курській областях. А ось у Білгороді та Ейську, здається, пропущені. Тим часом під Москвою епічно горить. Чи пов'язано це з тими ж дронами? З'ясуємо у цьому випуску. Я вас вітаю на каналі «Сейчас», закликаю оформити підписку, натиснути на дзвіночок та слухати уважно, адже поговорити є про що. Отже, Росія перегорнула чергову полум'яну сторінку свого календаря. 11 березня відзначилося для сусідів черговим нальотом невідомих літальних апаратів. Як стверджують у Міноборони РФ, протягом цієї ночі було нібито припинено спробу атаки із застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах на території Федерації. Зокрема, у відомстві країни-агресорки кажуть про буцімто перехоплення та знищення 6 дронів над 2 областями. Йдеться про Брянщину та Орловщину. Влада Брянської області поінформувала про часткове пошкодження 2 житлових будинків. В Орловській області про пошкодження та постраждалих не повідомляється. Губернатор Курської області Роман Старовойт заявив, що вранці під обстріл потрапило ще й село Гончарівка Суджанського району. Один із мешканців отримав тяжке поранення і пізніше помер у лікарні. Ще одна жінка отримала контузію, додав Чинуша. А ще, буцімто, з боку України було обстріляно село Внізапнеє Коренівського району. Ніхто із мешканців не постраждав. Пошкоджено газову трубу та лінію електропередачі. Крім цього, знеструмлено 4 населені пункти. Триває подомовий обхід, звітує ставленик кремлівського диктатора Старовойт. Йдемо далі. І на черзі у нас Білгородщина, без якої не обходиться жоден дайджест. О 12:50 понеділка в обласному центрі чули гучні вибухи. За інформацією місцевих телеграм-каналів, після сильних бабахів у Білгороді помітили сліди в небі. Крім того, очевидці повідомляють про пожежу за містом та чорний дим, який огорнув всю округу. Але чи пов'язане горіння з вибухами, як пишуть Росмедіа, наразі невідомо. Губернатор В'ячеслав Гладков ще не встиг дати своє пояснення з приводу того, що ж коїться у його володіннях, тому будемо стежити за оновленнями. А ще, крім лякаючих вибухів, область потерпає від нібито диверсантів. За даними телеграм-каналу «Меж», українська ДРГ нібито спробувала прорватися через кордон у районі Нової Таволжанки Білгородської області. Далі цитую. За нашими даними, цього ранку близько 15 диверсантів, озброєних автоматами М4, повним комплектом БП, гранатами та вибухівкою на кшталт С4 були зустрінуті вогнем наших прикордонників і відкинуті назад на територію України. Попередньо щонайменше 5 бойовиків ліквідовано. Кінець цитати. Перевірити цю інформацію наразі неможливо, тому чи вірити їй – справа кожного. Однак ми закликаємо спиратися лише на дані перевірених джерел. А українська сторона таке не коментувала. Ну, а це вже цікавіше. Очевидці сповіщають у мережі про приліт в районі міста Ейськ. Є навіть відео задимлення, яке виклали в інтернет зіваки. Відомо, що у цьому місті Краснодарського краю, яке лежить на карті навпроти Маріуполя по Азовському морю, розташований великий військовий аеродром росіян, який раніше вже ставав ціллю Збройних сил України. Тому, знову ж таки, чекаємо на оновлення. Тим часом Підмосков'я охопило гігантське полум'я. Над містом здіймається чорний чад. Про це повідомляють російські ЗМІ, публікуючи відповідне відео. Чути вибухи, божевільні хмари диму. Такими є враження місцевих. Слышні взриви. Смащаща облака дима. Чернючі. Просто на все небо. Горить склад із будматеріалами, в приміщенні обрушилася покрівля. Пожежа виникла у селищі Редніки в Раменському окрузі. За даними МНС Російської Федерації, через розгерметизацію контейнера з паливно-мастильним матеріалом рідина розлилася і спалахнула на території 400 квадратних метрів. Полум'я перекинулося на адміністративну будівлю. У МНС повідомляють, що локалізували пожежу на 970 квадратах.
Найбільш масовану дронову атаку пережила Одещина. Цього разу ворог відтермінував наліт своїх шахедів на другу половину ночі. Як повідомляють Сили оборони Півдня України, бойова робота тривала 1,5 години. Підрозділи протиповітряної оборони відбивали рясні хвилі літальних мопедів, що заходили з акваторії Чорного моря. Загалом над областю було збито 10 баражуючих безпілотних апаратів, однак, на жаль, не вдалося уникнути влучань. В Одеському районі уражено інфраструктурний об'єкт, пошкоджено адміністративні будівлі. На місці виникла пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Ударною хвилею вибито скління приватних будинків навколо, уламками завдано руйнувань господарчим спорудам. Загиблих та постраждалих немає, написав у своєму телеграм очільник регіону Олег Кіпер. Також підсумки спекотної ночі підбив і речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Брачук. Послухаємо. Пам'ятаєте, ми з вами пророкували і говорили про те, так, саме передбачали, що буде гучно у Південній Пальмірі України, в Одесі. То буде досить неприємно так званій Північній Пальмірі, болотяній столиці Петербурзі. І, власне, напередодні це вже відбувалося. Далі буде більше, тому що наші бойові комарі, вони долітають тепер скрізь. І так буде. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, дрони ворога здійснювали багато маневрів серед житлової забудови та промислових кварталів, що ускладнювало роботу ППО. Всього ж по Україні нашим бійцям вдалося знешкодити 15 ударних БПЛА із 25, йдеться в ранковому зведенні військового командування. Додам, вчора ввечері ворог скинув вибухівку із БПЛА на Дучани, що на Херсонщині. Через удар постраждав 56-річний місцевий житель. У нього діагностували вибухову травму та поранені ноги. Медики надали чоловіку допомогу, життю та здоров'ю нічого не загрожує. Минулої доби противник обстрілював Антонівку, Придніпровське, Тягинку, Садове, Золоту Балку, Олександрівку, Чорнобаївку, Комишани, Тамарине, Монастирське, Львове, Береслав, Гаврилівку, Козацьке, Веселе та саме місто Херсон. Російський нападник атакував не тільки Південь, а й заходили дрони зі східного напрямку на Харківську область. Тамтешня обласна прокуратура оприлюднила наслідки влучання шахеда по території Слобідського району. Загарбники влучили своїми шахедами близько 1:10 ночі. Всього ж зафіксовано 3 прильоти дронів росіян. Внаслідок ударів безпілотників сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Було пошкоджено багатоповерхівку, адмінбудівлю, а також житлові будинки, приватні автомобілі. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Не залишає спокою ворог і область. Так сьогодні ж о 2:40 у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу з РСЗВ пошкоджені 2 приватні будинки та ще 6 господарчих споруд без постраждалих. Крім того, протягом доби агресори Путіна той же Вовчанськ тероризували кабами та здійснили мінометний обстріл населеного пункту Огірцеве Чугуївського району. Начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак доповів, що коїться у зоні його відповідальності станом на ранок понеділка. Написав він у соцмережах наступне: ввечері агресор вдарив дроном камікадзе по Нікополю, а вночі з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду. Пошкоджені 6 приватних будинків, 3 господарчі споруди, понівечені кілька теплиць, авто і скутер. Зачепило, крім того, лінії електропередач та газогін. Люди вціліли. В інших районах області минулося без ворожих атак. Самими залізними птахами путіністи не обмежилися. Летіли на нашу територію та мирні міста ракети. Зокрема, одну керовану авіаційну ракету Х-59 противник направив на Полтавщину. Там без наслідків. Прольоти керованих авіабомб фіксували і над Донецькою, Запорізькою, Харківською, Сумською областями. Щодо останньої, уночі та зранку росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксовано всього 52 вибухи. Обстрілів зазнали Краснопільське, Новослобідська, Есманська, Середнобудська громади. Із останніх відомостей, вже після опівдня 11 березня у Запоріжжі пролунали вибухи. Російська Федерація завдала 2 удари по передмістю. Про це написав у себе в телеграм глава ОВА Іван Федоров.
Інформація щодо постраждалих і руйнувань уточнюється, додав Керманич області. Стежимо за ситуацією разом. Оновлені інформації будуть у наступних випусках новин. Пам'ятаємо, що агресор не зупиняється на своїх загарбницьких планах, тому продовжуємо протистояння і робимо все від нас залежне, кожен у своїй сфері. Рішуча заява від Німеччини. Берлін згоден дати Україні снаряди «Таурус». Це ті самі авіаційні крилаті ракети класу повітря-поверхня великої дальності, призначені для високоточних ударів і ураження високозахищених та заглиблених цілей. Про це 11 березня МЗС Федеративної Республіки зазначило на своєму сайті. Однак, все не просто так. Умовами є обмін озброєння із третьою стороною. А саме йдеться про Велику Британію. Схема проста. Німці дають британцям свої «Таурус». Вони їдуть в Україну, натомість британці дають німцям «Шторм Шедоу». Саме цю ідею озвучив глава МЗС Об'єднаного Королівства Девід Кемерон. Напередодні такий круговорот не схвалив опозиційний блок ХДС-ХСС у Бундестазі. Мовляв, «Таурус» Україні слід надати напряму. Тим не менше, пропозицію з круговим обміном вже підтримала міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. За її словами, подібний обмін вже був щодо іншого обладнання, але не уточнила, щодо якого саме. Круговий обмін – це, так би мовити, німецький винахід. Це був би варіант, і ми вже робили це з іншим обладнанням деякий час тому, зазначила політикиня. Важливо також додати, що сам канцлер Німеччини Олаф Шольц ще не дав своєї відповіді щодо мілітарної угоди. Днями видання The Sunday Times написало, мовляв, Шольц грає на руку президенту РФ Владіміру Путіну, опираючись закликам передати Україні крилаті ракети «Таурус». Видання нагадує, як Шольц нещодавно публічно обмовився про те, що Велика Британія і Франція розмістили свої війська в Україні для допомоги в експлуатації їхніх ракет «Шторм Шедоу» та «Скалп». І пообіцяв, що Німеччина не наслідуватиме цього прикладу, що, за його словами, унеможливлює постачання Києву такої необхідної зброї. А ще автор матеріалу вказує, що, цитую, підхід Німеччини до війни в Україні, яка ведеться менш ніж за 500 миль від її східного кордону, здається парадоксальним. Кінець цитати. Отже, поки ФРН думає, всі карти в розкладі на Україну вказують на те, що все готово, аби наші аси почали використовувати потужні винищувачі F-16. Отже, 12 українських льотчиків будуть готові пілотувати американські борти у бойових умовах вже у липні цього року. Однак суден може не вистачити на всіх. До того моменту, коли наші пілоти повернуться додому, Україні передадуть лише 6 літаків із близько 45 винищувачів, які обіцяли європейські союзники напередодні. Про це пише The New York Times. Очікується, що 12 пілотів, фактично повна ескадрилья, будуть готові до бойових польотів на F-16 влітку цього року після 10-місячної підготовки в Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах Америки, йдеться в статті. Зазначається, наразі на українських пілотів чекають винищувачі та льотчики-інструктори у новому навчальному центрі на авіабазі Фатешці на півдні Румунії, який має відігравати вирішальну роль у навчанні українців. Але поки що не ясно, коли вітчизняні пілоти розпочнуть тренування на цій базі. Нагадаю у цифрах. Данія, Нідерланди, Норвегія та Бельгія зобов'язалися відправити в Україну близько 45 винищувачів. Цього вистачить для 3 невеликих ескадрилій. Данії обіцяли відправити перші 6 F-16 до кінця весни. Ще 13 мають прибути до кінця року та у 2025-му. Інші ж країни все ще не визначилися із дедлайнами і термінами постачання. Знатно бомбить від таких новин російську пропаганду. Так, один із так званих воєнкорів на прізвище Коц пише, мовляв, їхні бойовики вже чекають на гостей із великим ентузіазмом. Ось слова путініста. Льотчики Су-35С вже, напевно, посперечалися на ящик коньяку, хто першим намалює на фюзеляжі маленький американський прапорець. Крапка. Прислужниця Кремля Ольга Скабєєва тим часом розказує, що у всьому винно буцімто незнання англійської мови нашими пілотами.
тому деякі навчання і затягуються. Зокрема, це те, що стосується нібито Румунії. Таким чином, очевидно, пропаганда загороджує власні втрати у небі. Згадайте лишень нещодавні випадки. Імовірно, наші бійці змогли знищити або ж принаймні уразити російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Це могло статися 9 березня внаслідок атаки дронів, пише військовий портал Defense Express. Видання Forbes також із посиланням на аналіз супутникових знімків підтверджує, ще 29 лютого росіяни припаркували старий А-50 біля цеху остаточного складання на заводі в Таганрозі, а після атаки БПЛА той самий А-50 вже не видно на знімках. А ще варто згадати збитий Су-34 вранці 1 березня на Маріупольському напрямку. Ну і, власне, ще дуже багато таких от успішних випадків і неймовірних операцій наших воїнів. Такі от успіхи відзначили і у ВПС Естонії. Знищуючи літаки ворога, Україна готує умови до розгортання F-16, заявили там. Начальник штабу ВПС країни не сумнівається, що наша держава отримує сучасні бойові літаки від західних партнерів та союзників цьогоріч навесні або ж улітку. Ну і дійсно, ми до цього готуємось. Буквально тиждень тому писали, що облаштовуються злітно-посадкові смуги. При цьому Україна не будує нову інфраструктуру для літаків F-16 з нуля. І відбувається процес адаптації вже існуючих аеродромів. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Далі пропоную його пряму мову. Будувати з нуля інфраструктуру на кшталт цієї, яка є в провідних західних країнах, ми зараз навряд чи зможемо собі дозволити. Тому що йдуть інтенсивні бойові дії, ворог не дасть зробити глобальне будівництво. Обстріли аеродромів йдуть постійно, зокрема і балістичними ракетами. Тому, власне, в нашому варіанті це підготовка та адаптація наших летовищ, оперативних аеродромів до приймання літаків F-16. І ця підготовка триває. На якому етапі та що ще потрібно, ніхто цього говорити не буде, зазначив пан Ігнат. А як вважаєте ви, коли саме перші винищувачі опиняться в Україні, як це змінить хід війни і чи буде це дійсно великим ударом по Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. 11 березня росіяни не дорахувалися чергового свого судна. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Лещук заявив, що наші пілоти знищили російський пункт управління. Про це генерал-лейтенант поінформував у своєму телеграм-каналі, додавши гарячі кадри самого влучання. «Дякую льотчикам за успішну бойову роботу по ворожому пункту управління», – зазначив пан Олещук. Однак військовий не розповів, де саме і коли було уражено ціль. Тим часом ОСІН та аналітики підозрюють, що така гаряча картина могла намалюватися на українському півдні. Місце удару по командному пункту, розміщеному на судні, дослідником Special Херсон Кет було геолоковано як лівобережжя Херсонської області. Судно було викинуто на берег Дніпра біля ГЕС після її підриву та наступної повені. Очевидно, це досить зручне місце для командного пункту, проте водночас досить помітне. Отже, не дивно, що його було обчислено, коментують фахівці. Є інформація від російських пропагандистів, нібито у результаті удару по танкеру Збройні сили могли ліквідувати російського так званого воєнкора Єгора Гузенка з позивним 13. Він свого часу прославився закликами до жорстоких розправ над українськими військовополоненими. Як пишуть низка ворожих пабліків, нібито він ліквідований завдяки наводці кадирівців, із якими в нього був відкритий конфлікт. Не буду багатослівним, 13-го здали кадирівці. Вони навели це місце, де він був. За фатальною випадковістю, в той момент там також перебував командувач повітряно-десантними військами, заявив один із зет-воєнкорів. Про нібито загибель 13-го написав у своєму телеграм-каналі і російський блогер Владислав Пазніков, додавши, що не може ні підтвердити, ні спростувати. Але це птиця не найвищого польоту, яку могли збити додолу. Телеграм-пабліки загуділи про те, що, можливо, на той світ міг відправитися ще й командувач
повітряно-десантних військ РФ Міхаїл Теплінський. На це натякнув військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Експерт назвав влучання шедевральним і зазначив, що найцікавіше буде пізніше. А саме публікація прізвищ, які успішно в цьому КП зашкварилися. Перші, що спливають поки що на рівні чуток, не можуть не порадувати цього холодного вечора. Чекаємо на підтвердження, а в цілому просто чудово, додав він. Однак паралельно росіяни почали цю інформацію спростовувати, мовляв, Теплінський ще теплий. Ось той самий головний генератор фейків на Росії Владимир Соловйов пише наступне. Далі зацитую мовою оригіналу. Генерал-полковник Теплінський Михаил Юрьевич, герой России, командующий ВДВ, жив-здоров, находится на рабочем месте, выполняет соответствующие задачи. Информация на украинских ресурсах не соответствует действительности о его гибели. Крапка. Одначе телеграм-канал «Кремлівська табакерка», який є анонімним і посилається на власні неназвані джерела, пише: «Генерал Теплінський не виходить на зв'язок. Не віримо в його загибель. Будемо зв'язуватися іншими способами. Ворожу інформацію про загибель Михайла Юрійовича не підтверджуємо. Ми стривожені, але просимо обійтися без провокацій та не підігрівати українській пропаганді». Кінець цитати. Як відомо, Теплінський був уродженцем українського Моспіно, що на Донеччині. У 2022 році був призначений командувачем повітряно-десантних військ Російської Федерації – а вже 30 жовтня 2023 року отримав пост командувача угруповання військ «Дніпр». А як думаєте ви, на якому світі все-таки генерал РФ? І що буде, як зреагує кремлівська верхівка, якщо він таки відправиться туди, куди ми думаємо? Станом на понеділок, 11 березня, ситуація на межі України та Польщі загострилася. Від страйкарів тепер страждають звичайні пасажири. Польські протестувальники і поліція на заблокованому кордоні зупиняють автобуси, що йдуть до Польщі і назад. А звичайних людей затримують без пояснення. На такі виступи розлючених поляків відреагував міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Він охарактеризував це як спробу зробити подорожувальників заручниками протесту, яка виглядає недоречною для цивілізованого світу. Наголошуємо, що ці дії є неприпустимими по відношенню до громадян України. Під час війни в Україні пасажирам таких автобусів є жінки з малолітніми дітьми, спеціально незахищені верстви населення, військовослужбовці, які повертаються або йдуть на навчання, або транзитні люди, підкреслив урядовець. Аби розібратися з цією турбулентністю на кордоні, український консул негайно виїхав на пункт пропуску в Дорогуську. Про це повідомив посол України в Польщі Василь Зварич. Далі цитата. «Консулом будуть проведені необхідні розмови на місці, щоб унеможливити будь-які затримки руху пасажирських автобусів», – зазначив він. У Держприкордонслужбі додають, станом на 9 ранку понеділка протестувальники заблокували рух вантажного транспорту через пункт пропуску Угринів у напрямку Польщі. На виїзд із країни пропускатимуть по 4 фури щогодини. На напрямку пунктів пропуску Дорогуськ-Ягодин, Зосін-Устилуг, Долгобичів-Угринів, Хребене, Рава Руська, Медика Шегині, обмеження для руху вантажних транспортних засобів продовжується. Крім того, прикордонники попередили, 13 березня протестувальники планують поновити блокування вантажівок ще й у напрямку пункту пропуску Корчова-Краківець. Анонсували нові протести по всій країні напередодні і самі поляки. Фермери обрали день Х для демаршу на 20 березня. Ось що каже один із зачинщиків страйку – фермер Станіслав Барна. «Діти не доїдуть до шкіл, люди не доїдуть до роботи, але ми не маємо іншого виходу. Наше господарство на межі банкрутства. Мусимо зробити все, щоб уряд нас почав серйозно трактувати. Мусимо дотиснути. Перепрошуємо за незручності». Кінець цитати.
Нагадаю, 9 лютого у Польщі почався страйк фермерів. Крім заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, мітингарі виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження так званого «зеленого ладу». Йдеться про низку екологічних і кліматичних вимог. Також серед вимог – підтримка тваринництва. За час протесту сталися щонайменше 4 випадки розсипання українського збіжжя. Невдоволення землероби демонстрували не тільки на кордоні, а й у столиці своєї країни. Напередодні такий протест закінчився у Варшаві масовими заворушеннями. Демонстранти намагалися прорватися через поліцейські кордони до будівлі парламенту та офісу прем'єр-міністра. Протестувальники кидалися в бік поліції бруківкою, також запалювали фаєри і петарди. Для розгону натовпу правоохоронці застосовували сльозогінний газ. Повідомляється, що кілька копів отримали поранення, а у підсумку нараховується більше десятка затриманих осіб. Тим часом Сейм Польщі ухвалив запровадження санкцій на агропродукцію та продовольство із Росії та Республіки Білорусь, але рішення не стало вирішальним. Імпорт продовжує приносити величезні доходи виробникам, торговцям і, власне, бюджетам цих країн. Тим часом європейцям не втямки. Якщо Польща вже заборонила імпорт українського зерна, то ж проти чого вони там взагалі протестують? Це, зокрема, питання від виконавчого віце-президента Єврокомісії Валдіса Домбровскіса. Далі пряма мова. Українське зерно вже під забороною. І навіть якби ми погодилися на вимоги польських фермерів, як можемо ми заборонити те, що вже заборонене? При цьому він посміхається, пишуть журналісти. Я досі так і не почув чіткої відповіді на це питання. Але, як я вже казав, у будь-якому випадку ми продовжуємо співпрацювати як з польською, так і з українською владою, аби вирішити ситуацію. Напишіть, будь ласка, ви свій коментар з цього приводу, як ви бачите розвиток цієї історії і чого взагалі намагаються добитися польські фермери. Ставте свої вподобайки цьому ролику та підписуйтесь на канал «Січас».